сьогодні завдання у Дніпра, на перший погляд, не таке вже і складне втримати цю свою доволі таки вагому перевагу. Ну а білорусам, звичайно, потрібно створити певного роду справжнє баскетбольне диво і відіграти на чужому майданчику аж 25 очок відставання. Подивимося, чи вийде в них це зробити. Є певні сумніви, але все ж таки, чого ми лише з вами не бачили у світі баскетболу, наприклад, збірна США, 7-е місце на чемпіонаті світу буквально нещодавно. Отже, thank you.
баскетбола. Мы рады приветствовать вас на матче Еврокубка ФИБА среди мужских команд. Сегодня встречаются команды ДК «Днепр» Украина, ДК «Борисбет» Белоруссия. Прослушайте составы играющих команд. Наши гости – Борисбет Белоруссия. Номер 2 – Брайан Старк. Номер 3 – Бенджамин Бобер. Номер 4 – Тейлор Эдвард. Номер 6 – Дэвид Джонсон. Номер 9 – Даррел Эрнандес. Номер 10 – Евгений Иванов. Номер 11 – Артем Сикушенко. Номер 13 – Сергей Татур. Номер 14 – Денис Пастухов. Номер 22 – Вячеслав Корж. Номер 73 – Артем Мальков. Номер 88 – Александр Харкевич. Главный тренер команды – Андрей Кривонос. Помощник тренера – Александр Гуляев. Днепряне, ну а сейчас поднимите руки вверх и зарядим аплодисменты! Номер 2 – Игорь Чумаков. Номер 5 – Генри Дуга. Номер 7 – Анатолий Шмутин. Номер 11 – Игорь Дубаненко. Номер 12 – Максим Корниенко. Номер 20 – один капитан команды Станислав Чумафеенко. Номер 25 – Роман Болгарчук. Номер 30 – Иисус Самоев. Номер 33 – Макс Закурдаев. Номер 39 – Александр Сизов. Номер 45 – Григорий Коломойский. Номер 77 – Дмитрий Глеба. Громче аплодисменты. Главный тренер команды Денис Журавлев. Тренер Павел Агапов. Дмитрий Балдаев. Президент баскетбольного клуба «Днепр» Валерий Кондратьев. Матч обслуживает бригада судей ФИБА в составе. Главный судья Януш Калик, Польша. Судьи Харис Бижович, Босния Герцеговина. Гадис Саленс, Латвия. Комиссар встречи Эрин Балчи, Турция. Всім шанувальникам баскетболу ми розпочинаємо нашу трансляцію з спорткомплексу «Шинник», куди повертається європейський баскетбол. Сьогодні тут в рамках кваліфікації Кубку Європи ФІБА зустрічається місцевий Дніпро та срібний призер чемпіонату Білорусі Могильовський Борис Фен. Це матч-відповідь. Першу гру команди між собою вже зіграли. Зіграли буквально тиждень тому, 2 жовтня. І тоді у Могильові Дніпро візуально доволі таки просто здобув впевнену перемогу із рахунком 101-76. Ось саме ці 25 очок дають команді Дениса Журавльова впевненість в тому, що команда вже 23 жовтня розпочне свій шлях у Кубку Європи ФІБА вже на груповому етапі. Але поки що про це говорити трошечки зарано. Дізнаємося це вже остаточно буквально через 2 години. А поки що для Борисфена все ж таки ще залишається, хоч і не дуже великий, але все ж таки шанс на певне баскетбольне диво. Команді потрібно відіграти 25 очок, потрібно зробити це у чужому залі, у залі, який буде несамовито підтримувати їхнього суперника. Отже, подивимося, як це вийде у команди Андрія Кривоноса. Я сподіваюся все ж таки на певну інтригу, хоча перший матч
дав нам зрозуміти, що в цій парі все ж таки Дніпро діє із позиції сили. І, власне кажучи, дніпряни мають доводити до логічного кінця це протистояння із Борисфеном. Але, бачили ми різне. В баскетболі, в тому числі, і зовсім нещодавно побачили, як збірна США не змогла не те, що виграти чемпіонат світу, а навіть не потрапити до медального заліку. Тобто буває всяке, буває різне. І ось сьогодні на це все всяке різне будуть сподіватися. Я думаю, що гравці Могильовського, Борисфену, тренерський штаб цієї команди, а також вболівальники. До речі, про вболівальників, ну, як на мене, доволі таки суттєво. Групу підтримки привезли сюди білоруси, може, два десятки фанатів, можливо, навіть більше. Сьогодні будуть підтримувати тут біло-зелених у Шиннику. Звичайно, щоб всі останні близько тисячі глядачів тут зібралися для того, аби висловити свою підтримку баскетбольному клубу «Дніпро». Про кадрові втрати господарів. Другий матч поспіль пропускає основний центровий цієї команди Кирило Фесенко. За словами Дениса Журавльова, перед цим матчем він сказав, що насправді Феса вже можна було підводити під цю гру, але він все ж таки дає можливість Кирилові трошечки відпочити, набратися сил і, власне кажучи, відновитися ще краще і ще більше. Дніпро вже провів один матч без Фесенка, було це в рамках чемпіонату Суперліги парі матчі. На виїзді дніпряни в доволі таки нервовому поєдинку здолали черкаські мавпи із рахунком 78-67. Для Дніпра взагалі це вже виходить який? Шостий матч офіційного сезону, так? Вже на початку жовтня команда проводить вже аж шосту офіційну гру. Про арбітрів. Головний арбітр Януш Чалік із Польщі. Йому допомагають Харіс Біжедіч із Боснії та Герцеговини та Гатіс Селінс і з Латвії. На майданчику вже білоруси. Доду, Стар, Джонсон, Едвей та 14-й номер Денис Пастухов. Дніпро розпочинає цей матч п'ятіркою Генрі Дугат, Макс Закурдаєв, Дмитро Глєбов, Стас Тимофенко та ось бачимо Ігоря Чумакова, який зараз буде боротися за стартове вкидання. Перший старт для Чумакова за Дніпро. В цьому сезоні матч із Черкасами розпочинав Макс Корнієнко. Виграють могильовці стартове вкидання. Саме вони зараз із м'ячем, вони в атаці. І головна зірка цієї команди – хлопець на прізвище зірка Брайан Стар. Джонсон. 2 секунди в нього. Джонсон з дальньої дистанції не забиває. Джонсон. Доволі багато дальніх спроб виконали білоруси в першому матчі, аж цілих 35. Але при цьому лише 11 із них досягли цілі, 31%. Взагалі той матч не найкращим чином склався для срібного призера чемпіонату Білорусі. Команда програвала фактично за всіми показниками, окрім одного, і це є проблемою Дніпра на старті цього сезону, не дивлячись на доволі таки потужну передню лінію, команда Дениса Журавльова доволі таки часто програє підбирання і підбирання під власним кошиком. Білоруси у першому матчі зібрали аж 20 відскоків на щиті Дніпра, у дніпрян було таких лише 9, тому це один із небагатьох плюсів для команди Андрія Кривоноса за підсумками першого матчу. Але ми дивимося вже вами другу гру і нарешті на початку другої хвилини матчу у нас нарешті відкривається рахунок. 2-0. Стас Тимофенко використав передачу Генрі Дуга та із ближньої дистанції набирає перші очки в матчі. Глєбов знову заграє Тимофенка. Тимофенко N2 від Стаса Тимофенка. І знову Тимофенка.
годують передачами свого капітана. Гравці баскетбольного клубу Дніпра. Дніпро на старті цього матчу. Денис Пастухов. Порушив правила. І одразу готується заміна, доволі таки швидка. Готується з'явитися у нас на майданчику Дарал Ернандес. І Ернандес виходить замість третього номера Бенджаміна Доду. Стар знову з м'ячем. Хлопець любить возитися із ним. Іноді навіть бувають атаки, коли він просто сам переходить половину майданчику, ні з ким не ділиться і завершує своїм китком. А ось і перші очки могильовців в цьому матчі. Пастухов із дальньої дистанції забиває. Глєбов із середньої, влучно від Дмитра Глєбова. Продавив він там Пастухова. Золотів м'яч за трибуну. Пастухов знову із цієї ж точки. Цього разу не влучно. Там ще трошечки заступив Денис. І там від четвертого номера Тейлора Едве м'яч пішов за межі майданчику. Гендрі Дугат, мабуть, що головний герой перемоги своєї команди у матчі з черкаськими мапами. 13 очок за заключні, там буквально 6 хвилин гри набрав Гендрі. Чумаков, фейдевей від Ігоря Чумакова, такий в стилі Дірка Новицький виходив Ігор цей кидок, але не влучив. Брайан Стар, середня дистанція, через руку Тимофенко, не влучає. Але там Пастухов вибрав підбирання для своєї команди. І сам же Дініс. Дальня спроба не влучає. Ернандес друге поспіль підбирання в нападі для Борисфена. І там же Ігор Чумаков порушує правила. Фол непробивний. Перший фол для Дніпра в цьому матчі. Ігор Чумаков перемагає. Чергова невлучна дальня спроба від Білорусі, не порушує Ернандес правила. Закурдаєв, прохід під кошик і накриває його Брайан Стар. Повірив вже Закурдаєв те, що обійшов американця, але Дарен Брайан, точніше, дограв до кінця цю ситуацію і змахнув м'яч з руки Закурдаєва. Але така Дніпра продовжується 14 секунд на цей напад. Глєбов. О, Чумаков класно знаходить під кошиком Стаса Тимофеєнка, і Тимофеєнка набирає своє сьоме очко в цьому матчі з 9 командних. Стас поки що в вогні на старті цього поєдинку. Вже у суботу на Дніпро, вже в Суперлізі, очікує цікаве протистояння із бронзовим призером минулорічного сезону з Запоріжжям. А в понеділок не менш цікавий матч із командою, яка дуже гучно увірвалася у вищий дивізіон вітчизняного чемпіонату, із Прометеєм. Обидві грі розпочнуться о 14:00. Десь внесіть собі там цей календар, я думаю, що буде щонайменше цікаво. Заміна. Малков виходить замість Пастухова.
Тимофенко в одній атаці промазав більше, ніж в усьому, в усі попередні 4 хвилини разом узяті. Едвей. Джонсон, його дальня спроба, і це був відкритий кидок. Тимофенко піднімає руку, визнає, що він помилився в цій ситуації. Ще одна помилка від Дніпра. Цього разу вже в нападі. Джонсон знову і порушує правила на ньому Ігор Чумаков. Для Чумакова це вже другий фол і готується на з'явитися на майданчику Макс Корнієнко. 12 номер виходить замість другого. А ні, помилився я. Помилився в тому, кого змінює Макс Корнієнко, а змінює він Стаса Тимофенка. І з двома фолами Чумаков продовжує грати. Але Джонсон тим часом пробиває штрафні кидки і перший же не влучає. Один з двох, точніше два із двох мимо. Дугат! Класний кросовер! Ах, не пощастило зараз Генрі. Дуже класно він обіграв свого опонента, але трошечки не влучив. Малков, дальня спроба, не влучає. Макс Корнієнко, його перша одиничка в статистичному протоколі сьогодні, і це підбирання в захисті. Глєбов, не роздумуючи, з передачі Генрі Дугата забиває 3 очки. Малков, його середня спроба не влучає. Знову Корнієнко на підбиранні. Глєбов розпочинає атаку своєї команди. Дмитро Глєбов. Макс Корнієнко втрачає м'яч. Стар розганяється. Стар і захист від Глєбова. Відбився. Глєбов тут у захисті піймав Стара і міг навіть розраховувати на аут для своєї команди. Додо виходить замість Джонсона. Доволі активно ротує свій склад Андрій Кривонос, намагаючись знайти оптимальне сполучення гравців. У Дениса Журавльова поки що лише одна заміна в цьому матчі. Доду, всередину пішов Доду, класно. Знайшов там шпаринку між двох захисників Дніпра і набирає очки з-під кошика. Гравець, якщо я не помиляюся, із кубінським корінням і з білоруським паспортом. Стар там, здається, ногою зупинив цей м'яч, але арбітри вважають, що все було в рамках правил. Момент заграно. 12-8 рахунок. 3,5 хвилини до завершення дебютної 10 хвилинки. Знову старт м'ячем. Проти нього Закурдаєв цього разу. Малков! Потрібно вже атакувати. 5 секунд. Ернандес. Ну це, мені здається, доволі таки поспішний кидок. Метрів, мабуть, з 8,5. Ернандес виконував цю спробу. Закурдаєв. 3 під 45. Макс із передачі Генрі Дугата забиває. Чергова передача Генрі Дугата. Вже третій має бути це пас Дугата. І відповідає своїми набраними очками білоруси. Чумаков. Його дальня спроба забиває його. М'ячка. 3 з 3 у Дніпра. З дальньої дистанції в цьому матчі 7,5 хвилин зіграно. Малков. Едвей плечем там проштовхнув Чумакова. Чумаков обережно захищався. Нагадаю, у Ігоря вже 2 фоли. Дугат, його перша дальня спроба в цьому матчі. І Генрі також не знає. Промаху. 21-12. Дзеркальні цифри в нас на табло. І Дніпро потрошку починає відриватися у рахунку. Дугат порушує правила, схопив він там Стара за руку, визнає Генрі свою
помилку. Подвійна заміна у Дніпра. Тимофенко повертається до гри. Цього разу виходить замість Чумакова. І Григорій Коломойський змінює Макса Закурдаєва. У Білорусі повернувся Денис Пастухов на майданчику та Джонсон, здається. Також по дві заміни зробили тренери в цій паузі. Ернандес не влучає середньої дистанції. Лєбов із м'ячем, заграє Тимофенка. Тимофенко в кут на Дуга та далі на Коломойського. Гриша, дальня спроба, і ось і перший невлучний кидок Дніпра з дальньої дистанції. Але підбирання у нападі для господарів. Знову Дугат із м'ячем. 7 секунд на атаку. Дугат і Ернандес порушує на ньому правила. Третій фол для Могильова в першій чверті. І це другий фол для Ернандеса. Зрівнялися команди за фолами в цій чверті по три. Оба колективи тепер. Лєбо! Ну, через руки Ернандеса доволі таки авантюрний був цей кидок. Там завершився вже час на атаку. І друге дальнє влучання вже в нас для Дениса Пастухова в цьому матчі. 6 очок в нього і зайве, мабуть, казати, що він найкращий бомбардир своєї команди в цьому матчі поки що. Три очки було в Пастухова в першому матчі, тому він вже вдвічі перевищив свій показник першого матчу. Іде відпочивати. Генрі Дугат, замість нього виходить Анатолій Шундель. Шундель, який в цьому сезоні вимушений виконувати функції першого номеру. Він є основним бекапом Генрі Дугата. Не дуже властиво це для Толіка, він більше шутер, другий номер. Але так склалися обставини, що вимушений Шундель грати першим номером. Кав Коломойський всередині майданчику, втратив м'яча. Заміна. В'ячеслав Корж виходить у нас на майданчику замість Брайана Стара. Дають нарешті відпочити і Стару. 9,5 хвилин він зіграв в першій чверті, при цьому не набравши жодного очка. Ернандес штовхається із Корнієнком, і Корнієнко накриває цей кидок. Шундель 3 під 45 забиває Толік Шундель. П'яте дальнє влучання для Дніпра в першій чверті. Шундель порушує правила. Четвертий фол це Дніпра. 5,5 секунди завершення чверті. Був цей фол. Стратегічне порушення правил, зупиняємо там свого опонента. Тепер вже порушувати правила не обов'язково. 5,5 секунд лише потрібно відзахищатися. Доду, проти нього Глєбов. Доду вийде від Ернандеса. Ернандес 3 під 45 не влучає. І на цьому в нас за рахунку 24 на 15 завершується перша чверть матчу. Дніпро за підсумком п'яти чвертей цього протистояння виграє з різницею у 34 очки. І має все ж таки на думку фан-сторінки «Київбаскету» в інстаграмі, Дніпро вже є учасником Кубку Європи ФІБА. Поздоровили хлопці місцеву команду вже із виходом до групи. Звичайно, ми їм за це дякуємо, але все ж таки давайте трошки зачекаємо. Переможець цього протистояння, цієї пари, виходить в групу до срібного призера чемпіонату України «Київбаскету», до болгарського «Левський» у компанію та до ще одного представника Білорусі «Смокі Мінськ». Нагадаю, груповий етап Кубку Європи стартує 23 жовтня, за два тижні.
Розпочинається в нас друга чверть. Тимофеєнко, Шундель, Корнієнко, Коломойський та перша поява в цьому матчі Юсуфа Санона. Доду, Едвей, Стар, Джонсон та Денис Пастухов. Така п'ятірка Борисфена на старті другої 10 хвилинки. А в нас Н2. І Н2 – це на рахунку Едвея. Максим Корнієнко, номер 12, перший фронт. Корнієнко порушив правила. Едвей був другим бомбардиром своєї команди в першому матчі між цими командами. Рахунку було 17 очок. Найкращим, до речі, був Девін Джонсон. Він набрав аж 20 очок, але при цьому виконав 21 спробу з гри, влучивши лише 6. Санон, його дальня спроба, і Суф не влучає. Едвей, дальня спроба від нього, не влучно, але перший на підбиранні Пастухов. Пастухов, і все ж таки Едвей знаходить для себе цей кидок, знаходить для себе влучання, але цього разу вже з-під кошика Дніпра. 24-19, 4-0 розпочинають білоруси другого чверті, але Шундель швидко відповідає, в проході Толік набирає очки від скла. І одразу порушує правило. Ні, порушив правило Брайан Стар. Так, Шундель там робив перехоплення, і Стар вимушений був порушувати правило. Тимофеєнко піднімає Едвея в повітря, і там вже Доду порушує правила. Схопив Бенджамін Павел Стаса за руку. А ні, насправді фол був в Едвея. Прогледів я цей момент. Едвей порушив правила. Тимофеєнко під кошиком. Стас не влучає. Із такою близькою дистанцією Стаса ейрбол. Пастухов! Другий ендван для Борисфена в цьому матчі. Цього разу порушив правила Григорій Коломойський. Григорій Коломойський, номер 45, перший фол. 8 очок вже в Пастухова, і може він зараз збільшити свій очковий доробок, і він це робить, влучаючи штрафний кидок. Дуже активно підтримують свою команду вболівальники із Могильова. Це, звичайно, величезна повага. Доду з м'ячем. Брайан Стар. Доду піднімає повітря Корнієнка. Доду прохід під кошик, але не влучає. Макс Корнієнко під своїм щитом. Шундель розганяється в кут на Санона. Знову Санон з м'ячем. Санон проти Стара. Виходить в поле Санон. Обігрувати не став. Заграє Макса Корнієнка. 10 секунд на атаку. Корнієнко штовхається із Доду. Не забиває Макс.
Едвей проти Коломойського. Едвей! Ні, не забиває. Сано і його улюблений Костуко завершується в полому нападі. І що, і що, і що можна бачити? З'являється у Дніпра і повертається на матч на майданчик Чумаков. Восьмий прохід Санона і дивимося так. Схоже, що все ж таки Джонсон встиг зайняти захисну позицію і в нього влетів просто Санон. Визначаємо Джонсон. Джонсона і його відчуття моменту в цьому епізоді. Корнієнко! Ендва! Шикарний день авіації для Едве. Корнієнко, номер 15. І Корнієнко забиває. Тайм-аут бере Андрій Кривонос. Відсотку влучання. Лише 31% у Бориспена, у Дніпра 47,8. Тобто в цьому плані поки що у Дніпра все набагато краще. Але по рахунку цього особливо не скажеш. 6 очок лише різниця. Бориспет на майданчику, Дніпро вже там, і Макс Корнієнко готується виконати штрафний кидок. Ну, Корнієнко вже 6 підбирань в цьому матчі і 2 очки після цього невучного китка зі штрафної лінії. Ох ти, у нас Ігор Шумаков порушує правила. У нападі заступив він Доду за обличчя. Ігор Чумаков, номер 2, третій фол. Команди Дніпр, 4 командних фола. 4 командних фоли вже у Дніпра, до речі, за 3,5 хвилини. Зіграних у другій 10 хвилинці. Ернандес. Під кошик передача на Доду і там від когось з гравців Дніпра. М'яч пішов за лицеву лінію. Володіння Борисфена продовжиться. 9 секунд на атаку команди. Черпачком таким Стар виконував цей кидок, але м'яч не провалюється до кошика. Швидка відповідь від Дніпра. Санон! І що це за передача? Непорозуміння між Ісупом та Олександром Сизовим. Стар на Ернандеса. Ернандес проти Чумакова. Чумакова вже три фоли. Джонсон.
Малков, прохід під кошик, і ні, не влучає, не влучає. Шуделя там затисли вдвох і все ж таки перехоплюють м'яча білоруси, але швидко повертає володіння своєї команди Олександр Сізов, і там же Ернандес порушує право. Третій поле для Ернандеса. Проти Малкова. Місмач на користь гравця Дніпра. Корнієнко цього разу проти Ернандеса і не забиває Макс. Стар. Скидка на Джонсона. Джонсон із середньої дистанції. Через руки Корнієнко не забиває Чумаков. Робить підбирання під власним щитом. Санон ледь підняв м'яча там догори. Через руки захисників і забиває Сов Санон. Не любить цей хлопець, не шукає легких шляхів. Доду. Малков на Ернандеса. Ернандес через руку Чумакова, і це верхній край щита. Надто сильні руки у Ернандеса для такої короткої відстані. Ох, ногою зупиняє Джонсон. Передача там на Сізова. Едвей змінює Ернандеса. На площадці номер 4 Тейлор Едвей. Корнієнко зберіг володіння. Санон. Три очки від Ісуфа не залітає. Позиційний напад від Борисфену. Санон діставав цього м'яча. Ісуф Санон намагається довести він рефері, що від стара м'яч пішов в аут. Тимофенко з'явився замість Корнієнка на майданчику. На площадці номер 14 Денис Пастухов. І Пастухов замість Малкова. Едвей із середньої дистанції забиває. Санон, 5 секунд на атаку. Санон під кошик. Скидка на Шунделя. Шундель, дальня спроба. Дальня дужка. Чергова можливість для Борисфена скоротити своє відставання. Не влучає. Санон розганяється. Санон. На Санона там під кошиком чекав. Чекав Джонсон. І Джонсон вже другий в цьому матчі. Ловить Санона на цих фолах. Нападі. Два фоли у Санона, два фоли на Джонсоні, два фоли у нападі. Ось такий поки що невтішний результат дуелі Санона та Джонсона. Невтішний для Ісуфа, звичайно. Джонсон тепер у нападі, і Санон! Накривав Санон Джонсона, робив все чисто, а правило порушив Олександр Сізов. Пробуватиме Джонсон штрафні. Олександр Сізов, 139, перший фол. Санон. Іде відпочивати. На площадці. Ні, не Санон. Санон пішов в бік своєї лави запасник, а Дугат виходить замість Шунделя. А Корш виходить замість Стара. Поможемо сопернику. Поможемо.
Один блок для Бориспену. 30 на 25 рахунок. Санон. Один в куту. І Сук Санон. І нарешті перше його влучання з гри в цьому матчі. Ні, не перше. Звичайно, що був у нього прохід ще під кошик. Перше дальнє влучання на трьох спробах. 5 очок вже від Супа. Сізов і точно в руки Джонсону, який класно прочитав цей момент. Джонсон. Дальня спроба від американця. Залітає. 7 очок тепер в нього. Після Пастухова кращий бомбардир своєї команди. 33 на 28. Пошли останні 2 минути. І одразу відповідь від Дніпра. Пастухов з м'ячем. Джонсон заграє Едвея. Доду, 5 секунд на атаку. Доду і фол. Ох ти, четвертий фол для Чумакова. Здалося, що вже не було навіть володіння у Доду в цьому епізоді. Замінив команду. Корнієнко виходить замість Чумакова. І Стар повертається у нас на паркет. Доду один з двох лише. Заміна. І Санон, де відпочивати. Замість нього виходить Дмитро Глєбов. Дугат. Дальня спроба від Генрі Дугата невлучно. Макс Корнієнко робить підбирання у нападі. І порушують на ньому правила. Доду піднімає руку. Він визнає своє порушення. Макс продовжує колекціонувати підбирання. В нього вже їх аж 9. У першому матчі між цими командами в нього було 17 підбирань і 15 очок. Макса Корнієнка. Невдалий в нього був захід на лінію штрафних кидків. І в ці три свої безкоштовні спроби він не влучив. І за лінію заступає Доду. Атака Дніпра і розпочинає Генрі Дугат. Дугат, ой, яка класна передача від Дугата на Корнієнка. І в нас Андрій Кривонос бере тайм-аут.
пошли все вместе. Для наших девушек огромное спасибо. Чуть более 36 секунд дальше. Менше 37 секунд лишається командам зіграти ще в першій половині матчу. 37-29 рахунок. Команда Бориспіль. Обидва тайм-аути вже використав Андрій Кривонос в першій половині матчу. У Дениса Журавльова жодного не було використано. Всі два лишилися. Едвей проти Корнієнка, Едвей не забиває. І там вже Брайан Старк видряпав цього м'яча у Дмитра Глєбова, і Глєбов порушив право. На другому номері Борис Фена тримається за око Брайан. Дмитрий Глєбов, номер 77, перший фол. Буде пробивати Старк два штрафні кидки. Один з двох стар. Тайм-аут нету. І ось прийшов час для тайм-ауту від Дениса Журавльова. Секунд ще зіграти командам в першій половині матчу і хоче максимально ефективно використати 13 секунд. Денис Журавльов. Запустили. Секундомір. До того ще як Генрік торкнувся м'яча. Генрік розпочав цю атаку, останню в першій половині матчу. Тимофеєнко отримує класну передачу від Глєбова під кошиком Борис Фена. І там, на думку арбітрів, чисто захищалися проти Стаса, хоча там 4 руки зупиняли капітана Дніпра і зробили це на диво без порушень правил. Майже 6 секунд Борис Фену є на напад. Джонсон, проти нього Закурдаєв. Джонсон і Закурдаєв відзахищався. В цьому моменті Джонсон дуже складний кидок виконував і 37-30. І з таким рахунком завершується у нас перша половина матча. У нас є 15 хвилин на те, щоб відпочити. Давайте з користю проведемо цей час і повернемося сюди в Шинник. Особенный. И я так подумал, что и конкурс будет особенный.
Но вот этот маленький карапуз, да, это потому что вы меня подвезли сюда. Я признателен, да. Я опаздывал на матч, и добрые люди, болельщики меня подвезли. Ну, выходи, конечно. Выходи, выходи. Будет тебе сложно, но попробуешь. Идем. Остановись здесь. Итак, взрослые, ты еще не взрослый, давай так, тебя я помню, о, давай ты, да, давай, со звездой на груди, еще взрослые, поднимайте руку. Я бы, конечно, Дмитрия Михаличенко пригласил бы. Ну, я понимаю, он пришел отдохнуть. Хорошо. Спасибо, что здесь. Вы готовы, да? Нет? Так, я ничего не слышу. Взрослые, поднимите руку. Нет, да? Мужик. Вот, настоящий. Я не могу вам отказать. Выходите. Обе. Каблуки, да? Она говорит, ничего страшного. Макс, ну их двое, а я один. И с мужиком мы справимся. Ладно, девушки, выходите туда, в центр. Раз, два, три, четыре, пять. Еще. Да, давай. Шесть. Нужно еще два человека, взрослых. Выходи, конечно, да, да. Вдвоем ты еле ходишь. Ладно, хорошо. Это ж ты просто не знаешь, какой конкурс. Взрослый человек, у которого два кредита. Есть такие? У всех, да? Давай ты, хорошо. Я тебя буду позорить перед девушкой. Да? Окей. Так, нас должно быть 8 человек. Парень, 1, 2, 3, 4, 5, 6, вроде бы 8. Значит, смотрите. Окей. Условия конкурса таковы. Так, нас точно 8? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Да, все правильно. Давайте так. Вы вдвоем, вы вот с парнем, а вы будете бросать. А остальные пока бросать не будут. Вы начнете первые. Остальные вот, пожалуйста, туда к Максу. Отходим. Идите в центр. Вы вдвоем. Выбирайте, берите мяч в руки. Не-не-не, вы там и стойте. Я вам сейчас профессию выдам. Значит, смотри, в одной руке у тебя мяч, в другой руке швабра. Первый раз держишь, да? Окей. Смотрите, ваша задача. Одной рукой, так как пацаны натоптали, вы должны идти и протирать пол. Очень хорошо. Второй рукой. Я не могу, слышишь, я не могу ей в глаза смотреть. И тебе тоже, кстати. А второй рукой ты ведешь мяч, и ты тоже. Ну, протираешь, ведешь мяч, и ну, можешь прям вот отсюда и забросить. Одной рукой. Забросила, подбираешь мяч, идешь к тому кольцу. Кто первый забросит, тот выходит в следующий раунд. Вы готовы? Давайте пошумим. И девочки готовы? Давай телефон. Вот так я и зарабатываю. Давай. 3-4, полетели, давай. Несите фотоаппарат. Хорош. И быстрее туда нужно. Так, а ты бросаешь, пока не попадешь. Хорошо идет. А ты не забила, да? Ну ладно. Уже не важно эти условия. Пацаны, карапуз, откуда ты взялся? Хорошо, но ты не забила, да? Там не забила? Забила, да? А что вы тупите? Нужно в центр прийти быстрее. Так, я понял. Короче, девочки, ну
Молодцы, хорошо. Дубль 2. Это нужно делать быстро. Кто первая вернется на исходную позицию, та и победила. Ты не жди, пока она бросает. И ты не жди. Мужчины, пожалуйста, поаплодируйте. Девочкам тяжело. 3-4, понеслась! Вот, вот, так, хорошо. Еще бросай, можно обязательно забить. С любой точки, ты же не забила. А ты забила. Нет? А куда вы опять побежали? Хорошо. Я думаю, до вас очередь уже не дойдет. Так, хорошо. Побежала. Так. Нормально. И, ну, молодец, хорошо. Все, стоп. Слава Богу. Так, ты выходишь дальше, в финал. Ну, подружка, молодец. Следующие два участника, давайте. Вам уже ничего не объясняю. Да, отдаем швабры. Слушай, как ты это делаешь на каблуках? Понятия не имею. Ну, молодец, хорошо. Ваши аплодисменты, девушки, как бы очень старались. Вы готовы? 3-4, понеслась. А ты, глянь, какой уверенный. Ну, давай. Хорошо, есть. И быстренько беги, он не попал. Давай. А ты бросай. Хорошо, и теперь догоняй ее. Так, пацаны с мячами маленькие. А ну, быстренько оттуда. Попала? Да? Все, стоп, конец. Молодец. Отдавай следующие два участника, мужики. Заодно доброе дело сделали, поубирали. Так, пацаны, охрана, можно попросить вот пацанов малых не выпускать на площадку? Guys, one minute. Полетели. 3-4. Да, туда и туда полетели. У нас 60 секунд. Давай. Хорош, и кто первый забьет? Главное протирать хорошенечко. И друг другу помешали, ну еще. И хорош, да. Парень фиолетовым был первый. Ваши аплодисменты, но это было интересно. Вот это то, чего я и добивался, а не то, как это делали вы, но было красиво. И теперь идем все со мной, кто вышел в следующий раунд. И вот так. Ребята, над которыми я не буду издеваться. Все, швабру отдаем пацанам, бросаем штрафной. Теперь начинаем с участников, давай с малого начнем, да? Давай. Я пока попротираю. Ты готов? О-о-о! Неплохо, очень близко. Пока не уходи. Давай, у тебя есть шанс. А, жаль. Давайте, ну не уходи. Стой, все, иди сюда, возвращайся. Ну куда ты пошла? Иди сюда. Давай еще один шанс дадим. Просто у вас двоих очень классные кроссовки. Ну, тут уже точно. Нет? Давай еще раз ты бросишь. Короче, давай так, в субботу, в 2 часа дня, приходите и продолжаем. Теперь вы, три участника, которые честно попали в финал, а не за деньги, как все остальные. Вот, ну, вот протирать у тебя получалось намного лучше. Ничего, не расстраивайся. Так, следующее. Слушай, ну мы как бы все за тебя, ты же понимаешь? Вот абсолютно все. Так, ну пока нет. Давай. Ну поддайся. Ну зачем тебе? И он мимо. Как это? Непонятно. Давай еще бросай. Прям вообще ни разу не купленный конкурс. Бросай. Давай, у тебя есть шанс. Вот сейчас уже все по-честному. Мимо. Все, давай, решай. Если он сейчас забьет, а он тоже не умеет бросать. Нужно немножко поаплодировать, да, возможно.
Еще ближе, но нет. Давай, теперь твоя очередь. Не расстраивайся. Все нормально. Хорош. Слушай, ну, ты боролась до конца. Старалась. Молодец. Я считаю, что вы оба заслужили. Но подарки. Держи, это тебе и твоей подруге. Молодец. Спасибо. Отличное настроение. Да, я помню, телефон в кармане. Тебе с девушкой там посидите, покушайте. А, молодец, про телефон помнит, молодец. Даже я уже забыл. Знову в Шиннику, де за 2,5 хвилини розпочнеться друга половина матчу. Другого, ось така в нас магія двійок кваліфікаційного, другого матчу кваліфікації Кубку Європи ФІБА, в якому зустрічається баскетбольний клуб Дніпро та білоруський Бориспен. 37-30 із таким рахунком завершилася в нас перша половина матчу. І трошечки подивимося, що в нас відбувається у статистиці. Про саме найрезультативніших гравцях у Дніпра – це Стас Тимофенко, який набрав 7 очок і всі 7 буквально на старт цього поєдинка. Потім у Стаса щось збився приціл, він перестав влучати і набирати очки. Але, тим не менш, він залишається найрезультативнішим гравцем своєї команди, в нього 7 очок. У Могильовців 9 на рахунку Дениса Пастухова, ще 7 своїй команди приніс Девін Джонсон. За підбираннями виграє Дніпро 27-20, але при цьому білоруси виграють підбирання під чужим кошиком. 7 проти 5. 11 передач у Дніпра, 6 у Бориспена. Ось що дійсно такий тривожний дзвіночок для господарів, навіть не дивлячись на те, що вони поки що попереду, навіть не дивлячись на те, що в них аж 13 втрат. Ось так, 13 втрат лише за першу половину матчу. Білоруси більш бережливо ставляться до м'яча, в них лише 6 втрат. Ось такі от справи, і в чому дійсно суттєво просто білоруси поступаються, так це у відсотки реалізації кидків. 48,4 у Дніпра, лише 28,2 у Бориспена, аж на 20% менше. Це доволі таки багато. І, звичайно, що за рахунок цього Дніпро може почувати себе поки що більш-менш комфортно за сумою саме двох матчів. Так? Плюс 25, нагадаю, було у Дніпра в першому матчі. 101-76 виграли підопічні Дениса Журавльова тиждень тому у Могильові. Тут поки що перевага складає лише 7 очок. Борисфен бореться, Борисфен не втрачає надії на те, що все ж таки щось може вигоріти. Але в будь-якому випадку, якщо все ж таки дива не станеться і білоруси не пройдуть в груповий етап Кубку Європи ФІБА, то все ж таки слід поборотися за престиж, за своє ім'я. Тим паче, що для Борисфена це взагалі дебют у європейських змаганнях, дебют в історії клубу. У Дніпра значно більше європейський досвід. Ось так. Ось все, що по першій половині матчу. Джонсон, Пастухов, Ернандес, Едвей та Стар. П'ятірка Борисфена на початку цього, на початку третього 10 хвилинки. Дугат, Глєбов, Тимофеєнко, Чумаков та Закурдаєв. Тимофеєнко
не забиває Стас Тимофеєнко, додавав там Ігор Чумаков, не влучив і вирвали м'яча у Ігоря з рук. Пастухов, пробіжки вдалося йому там уникнути, Джонсон, його дальня спроба, не забиває Джонсон, і у нас фол. Порушує правила Едвей. Бордів за підбирання, відштовхнув він там. Перехоплення від Стара, Джонсон та Стар розганяють цей швидкий відрив гостей, і все завершується двома очками Брайана. ...37-32. Дуга закрудає в 3-45, Макс не влучає. Чумаков додає, а не влучив, ще не підбирання в нападі для Ігора. І знову не влучно, але цього разу фол. Джонсон порушує правила. Перший фол це лише для нього. Чумаков пробуватиме два штрафні підки. Це перші спроби штрафного кидка у Чумакова в цьому матчі. Дугат робить перехоплення, Генрі Дугат, розганяється Генрі. Дуже складно, він там все собі вигадував. І все ж таки якось змогли борисфенці тут відбитися. Дугат наголошує на тому, що було на ньому порушення правил. Арбітри не згодні з Генрі. Закурдаєва. Від кого м'яч пішов? І від Джонсона. Гордія приходить до Дніпра. І здається, вперше в цьому матчі дніпряни ведуть із різницею, із значною різницею. Так, 42-32. Дали накидання на Стаса Тимофеєнка. Дуже така цікава міміка у Чумакова. Емоційно він переживає кожен епізод цього матчу. Чергове перехоплення від Дніпра. Дугат розганяється. Дугат і Пастухов. Відчув момент і змахнув цього м'яча Генрі Дугата. Дугат замовсив, здається, на данк. Це м'яч. Замість Чумакова виходить Корнієнко. Глєбов заграє Корнієнка. Проти Корнієнка Пастухов. Корнієнко! І фол у нападі для Макса Корнієнка. Не розуміє Макс, за що цей фол.
Джонсон і Корнієнко там відбився від Джонсона. Дугат, Дугат, дотепна передача на Корнієнка. Корнієнка далі на Закурдаєва. Позиційний напад Дніпра, швидкого нападу не вийшло. Тимофенко проти двох, там Стас Тимофенко, в кут на Закурдаєва. Макс один в куту і Макс забиває. Три очки. І виходить лідер Дніпра зараз за результативністю. Шість очок, дев'ять очок, три у Макса. Ох, Брайан Стар в одного зіграв цей епізод. Класно забив з-під кошика. Знову Закурдає! Другий поспіль, Макс Закурдає. І перший гравець нашого матчу з двозначною кількістю набраних очок. 48 на 34. І Андрій Кривоніс вимушений брати тайм-аут. Перша атака Борисфена після тайм-ауту. Старе середня дистанція влучає у ближню дужку. Глєбов і пробіжка. Любить цей арбітр приймати неочевидні такі рішення. Старий дотягнувся до цього м'яча. Макс Корнієнко накрив від Брайана Стара. Є проблеми із введенням м'яча в гру у Білорусі. Все це завершується перехопленням для Дніпра. Дугат вже на половині майданчику Борисфену. Позиційний напад від Дніпра. Дугат, 3 секунди. Генрі Дугат. І Брайан Стар відзахищався в цьому епізоді. Дніпра завершується час на атаку. Тимофенко порушує правила, зупиняють там поступово, штатбаум такий перед Денисом виставив став. На площадке номер 30 Ісук Санон. Санон виходить замість Глебова на майданчику Дніпра. Брайан Стар. Середнє влучання від Брайана. Закурдає. Третє в цій чверті Макс влучає із дальньої дистанції. 15 очок вже Закурдає.
Генри Дугач, номер 5, второй фол. Другой фол, уже Дуга там. Старт впав, але зміг при цьому віддати передачу на Ернандес. Ернандес якимсь дивом не влучив під кошика. Ніхто особливо йому вже там не заважав. Ох, який бекдор! Корнієнка та Санона. І Санон там, Санон вчасно провалився під кошик. І легкі очки для Ісупа. Сім очок вже Санона. І плюс 17 у Дніпра. Набагато активніше стали дніпряни грати у захисті у третій чверті матчу. Набагато більше стало перехоплень, набагато більше стало вдалих захистів, і від цього пішов напад. Неодноразово, та мабуть, що всі тренери так притримуються того постулату, що весь напад іде від захисту. І якщо ти гарно захищаєшся, в тебе потім є можливості для легкого набору очок. Шудель виходить замість Дуга та Татур та Джонсон з'являються на майданчику Борисфена. Номер 6 – Девін Санон проти Джонсона. Санон! Ісуф Санон не забиває, але додає м'яча Старті Новкей. Ернандес. Доду з м'ячем. Джонсон піднімає повітря Санона. Джонсон, дальня спроба, не влучає. Макс Корнієнко чергове своє підбирання робить. У Корнієнка вже 13 підбирань. І лише 14 навіть. Оновилася статистика. І лише 4 очки при цьому. Ернандес забиває з периметру. 3 очка Карлос Ернандес. Санон, один в куту, Ісуф Санон, 3 очки! «58-39» і різниця у рахунку невпинно наближається до 20 очок. Тимофеєнко, Гарлем Глобтроттерс якийсь збирався зіграти, Стас одразу вибачився перед Ісуфом, перед Денисом Журавльовим. За таку передачу. Заміна в командах. Заміна у Дніпра. Сізов та Глебов виходять замість Закурдаєва та Тимофеєнка. А у Борисфена повертається на майданчик старта Едвей. У команди Борисфен 4 командних фола. 4 командних фоли вже, до речі, Борисфена. Шундель накручує кола там вокруг. І втрачає м'яч Толік. Едве проти Санона, і Санон порушує правила. Грамотний фол, фол внизу проти Едве. Четвертий фол для Дніпра в цій 10 хвилинці. Ісуф Санон, номер 30, третій фол. Третій фол вже у Ісуфа. Команди Дніпра, 4 командних фола. Ісуф
Санон із середньої дистанції, зовсім там на нижніх вусах забули і Суфа, і він навіть сам, тому що не очікував, що такі легкі будуть для нього очки. 12 вже від Суфа, Ернандес, дальня спроба, невлучно. І Стар виграє підбирання у Макса Корнієнка. Ось так от. Корнієнка порушує правила, і Стар буде пробивати два штрафні кидки. Забуває Стар обидва, 60 на 43. Але це був Едвей і його класний прохід вздовж лицевої лінії. І два згори забиває цвях Едвей. 10 очок в нього. Санон, дуже дальній кидок, метрів з 9, мабуть, що завершився там вже час на атаку. Вимушений був Санон виконувати цю спробу. Остання атака в третій 10-хвилинці, вона буде за Борисфеном, старт з м'ячем, 7 секунд в нього проти Брайана, захищається Олександр Сізон. Айзо грають під Стара, Стар, прихід під кошик і правою рукою не забиває Брайан Стар. І 62 на 45. І з таким рахунком завершується у нас три чверті матчу. 25 на 15. І з таким рахунком Дніпро виграв третю 10-хвилинку і має дуже комфортні плюс 17 перед четвертою. Схоже, що все ж таки заключною чвертю. Між собою там силуєтесь, пацани. Не треба цього робити. Давайте встанемо. Починається у нас, судячи з усього, заключна чверть цього протистояння Дніпра та Борисфена. Зараз, за підсумками 6 з 8 чвертей, Дніпро виграє з рахунком 163 на 121. І аж 42 очки потрібно відіграти Борисфену лише за 10 хвилин.
Григорій Коломойський з'явився у нас на майданчику. Джонсон через Грішу три очки не забиває. Разом із Коломойським на майданчику Корнієнко, Сізов, Глєбов та Шундель. Ось зараз Толік якраз відзначається дальнім влучанням. І перша 20-очкова різниця в нас в сьогоднішньому матчі. Стар, Джонсон, Доду, Едвей. Та 12-й номер Сергій Тату на майданчику Борисфен. Сізова вдвох там запресингували, і в нас спірний м'яч. Стрілка показує в бік кошика Борис Фена, і Дніпра буде ще 9 секунд на цю атаку. Шундель, Толік знову пробує свої сили з периметру і робить це влучно. 11 очок вже в Толіка. Старий порушення правил там на Доду буде. Сізов та Корнієнко були там в епіцентрі події, і саме Сізов порушив правила. Буде Доду пробивати два штрафні кидки. Олександр Сізов, номер 39, второй фол. Другий фол вже Сізова в цьому матчі. У нас Пастухов змінює татура. Денис Пастухов. Заграє Корнієнка, Корнієнко із середньої дистанції, Едвей навіть руку не підняв. Не повірив Едвей те, що Корнієнко може забитись із середньої дистанції, а даремно. Макс забиває і відпрацьовує у захисті, накриває Джонсона. Сізов сам пішов, не забив і Шундель з м'ячем. Кут на Глєбова, Глєбов один на дузі, Дмитро Глєбов! 73 на 46. І Андрій Кривоніс дуже виразно дивиться на комісара матчу. Едвей цього разу переграв він Корнієнка, але забити не зміг з під кошика. Глєбов на Шунделя, Шундель на Коломойського, Коломойський далі на Сізова. Сізов втрачає м'яча, ні, не втрачає, від Пастухова м'яч іде в аут, володіння Дніпра продовжиться. Тайм-аут, Борисе. І бере тайм-аут Андрій Кривоніс. І після тайм-ауту ми побачимо появу першу в цьому матчі на майданчику Романа Бондарчука. Готувався він там разом із Чумаковим вийти на паркет, але Андрій Кривоніс бере тайм-аут. Друга половина матчу в його команди складається не так вдало, як це було в першій. Там було 7 очок лише різниця, нагадаю, за підсумками перших двох чвертей. 37 на 30 з таким рахунком завершилася половина матчу. І вже в другій у білоруського наставника та його команди з'явилося набагато більше проблем. Дніпро заграв у захисті. Просто-напросто дніпряни стали давити на м'яч, дніпряни стали перекривати ці лінії передач. З'явилися перехоплення, з'явилися можливості для набору очок у швидких проривах, і Дніпро стрімко почав збільшувати свою перевагу у рахунку, яка наразі складає вже аж 27 очок. Тобто ці 12,5 хвилин у другій половині матчу, які були зіграні, Дніпро виграє із загальним рахунком 36 на 16. Роман
Бондарчук з'явився на майданчику. А у Борисфена повернувся на майданчик Ернандес. Шундель. Третього влучання дальнього в цій чверті ми поки що Віталіка не побачимо. Не влучно в нього. З кута. Ернандес із середньої не влучає. Підхоплює м'яча Сізов, але особливо не форсує. Сашко. Шундель. Бондарчук, Рома, підкошик, Рома. Потужно, молодий бичок Роман Бондарчук, допустивши лоба, просто попер на нещасного Джонсона. Джонсон порушив правила. Якщо під Санона Джонсон підставлявся успішно, то із Бондарчуком цей фокус не пройшов. Давайте поддержим Рому аплодисменти. Не влучає обидва свої штрафні кітки Рома. Пастухов заграє Ернандеса. Доду. Яцик на атаку. Доду. Важкий кидок. Не влучає, але Брайан Стар перший на підбиранні. Джонсон одразу без роздумів. Дальній кидок і влучно. Ох, Гріша Коломойський. Дуже невдала поперечна передача від нього. Стар прочитав цей момент. І Стар ще два очки приносить своїй команді і бере тайм-аут один із Журавлем. За рахунку 73-51, доволі непоганий такий відтинок від Борисфену. І відзначаємо повну втрату координації Дніпро. Сидячи з усього, вже зовсім дніпряни повірили в те, що нічого вже можна не робити в цьому матчі. А Борисфен молодці, відчули цю слабкість Дніпра і просто перед рідними трибунами не дають спуску Дніпру. Накривають під кошиком Борисфена. Стар, класна передача на Ернандеса, але у Ернандеса дуже невдалий кидок. Зачі з усього злетів в нього м'яч з руки. Стар розчаровано дивиться на свого партнера. Дальня спроба від Сашка, влучно! Олександр Сізов, 76-51. Джонсон. Флотер такий від нього, від скла Джонсон забиває. 12 очок в нього, після Брайана Стара, якого 13, він другий бомбардир своєї команди в цьому матчі.
послідовно порушує правила на Джонсон і буде пробувати. Два штрафні кістки. Ні, не буде пробувати. Джонсон з боку. Едві та Харкевич з'являються на майданчику Борисфена. А у Дніпра виходить Ігор Дубаненко та Ісуф Санон. Дубаненко дебютує в сьогоднішньому матчі. Номер 88 Олександр Харкевич. Брайан Стар, 3 очки. Цей матч він в плані результативності проводить значно краще, ніж перший поєдинок цих команд. 2 жовтня на рідному майданчику Брайан Стар відзначився лише 8 набраними очками. Сьогодні в нього вже 16. Бондарчук із розвороту. Рома. Джонсон. Довго не думає. Джонсон. Все, стичі з усього. Американці збилися лише на набір індивідуальних якихось цифр, на те, щоб набити собі статистику. Стар віддає, і його партнер одразу атакує, або сам це робить вже Брайан Стар. 76-59. Перехоплення від Джонсона. Джонсон розганяється, вдвох заліз Джонсон і не забиває. Не бачив він впритул свого партнера, порушують правила на Дубоненко. Додо порушує правила. Дубоненко забиває. Ігор Дубаненко. Чергове дальнє влучання для Дніпра в цьому матчі. П'ятнадцятиочкових китків реалізували дніпряни в цьому матчі з 26 спроб. Це 57,7%. Дуже гарний показник, навіть краще, ніж китки із ближньої та середньої дистанції. Потрібно атакувати. Дубоненко встигає, але встигає і Джонсон. Судячи до цього, дотягнувся Джонсон до цього китка. Втрачає м'яча, Доду перехоплення, Доду, and one, знесли там Бенджаміна Павла Доду. Тайм-аут бере Денис Журавльов. Тайм-аут. Thank you.
Борисфена, огромное вам спасибо. Команда Борисфена на площадке номер 73 Артем Мальков. Борисфен в атаці. 2 хвилини до завершення цього матчу і 2 хвилини до того, як прогноз фан-сторінки «Київбаскету» в інстаграмі справдиться і Дніпро вийде до групового етапу Кубку Європи ФІБА. Я думаю, про це вже можна говорити сміливо. Плюс 40 за сумою 2 матчів виграє Дніпро. Думаю, що дніпрян вже можна поздоровляти свій євротурнір. В груповому етапі розпочнеться у нас з українським дербі. Коломойський тим часом не влучає дальню спробу. 23 жовтня, здається, в Палаці спорту «Київбаскет» прийматиме Дніпро. Наскільки я знаю, квитки вже в продажу, тому купуйте. Давно ми не бачили вже українських протистоянь в рамках Єврокубку. Європейських змагань, і в нас Едвей класно через Чумакова забиває. 79 на 66, лише 13 очок. Рома Бондарчук з-під кошика не забив, від кого йде м'яч. Тайм-аут. І бере тайм-аут Андрій Кривоніс. Запорожье сыграем, но 14 октября дерби Прометей приезжает сюда к нам в гости. Матч также 14-0. На площадке номер 11 Артем Сергушенко. Чергова атака Борисфена. Стар забиває. Брайан Стар. Обійшов Санона, не побоявся Бондарчука, і Стар набирає 18 очок в цьому матчі. Дубоненко потрібно атакувати. Ні, Ігор йде в прохід і заробляє на собі фол. Брайан Стар порушив правила. Стар встигає всюди і забивати, і порушувати правила. Ігор не забиває перший штрафний кидок. Підтримуйте Ігоря. Один з двох для Дубоненка. Едвей. Дальня спроба невлучно. М'яча підхоплює Чумаков. Санон. 35 секунд до завершення матчу. Маков, дальня спроба від Ігоря не влучає. Роман Бондарчук на підбиранні. Бондарчук там в оточенні 3 гравців. І це пробіжка для Романа Бондарчука. Намагався він там всю трипл-тіму якось вибратися. І не дуже добре в нього. По окончанні поєдинку будьте добрі, не спускайтесь на паркет. Санон і Стар. І це спірний м'яч. І м'яч показує
Давно не старим, щось там обмінюються репліками. Стару тут виписали в цій епізоді обопільний фол по чотири поли, тепер вже них. Стар із кута. Брайан Стар. Три очки. Все, зупиняє свою команду. Денис Журавльов, але не зупиняється білоруси. Ось так, дограють вони. Олександр Корнєвич, номер 88, перший фол. Перший фол і п'ятий командний має бути у Борисфена, тому це будуть два штрафні кидки для Чумакова. І судячи з настрою білорусів, вони, я думаю, навіть будуть атакувати всі останні 5,8 секунди до завершення матчу. Ну таке, що тут скажеш, не обов'язково, звичайно, це, ну, американцям, звичайно, потрібна ця статистика, вони, власне кажучи, і форсують всі ці справи. Один з двох від Чумакова і, ні, все я ж таки думаю, зупиняється. Зарядіть. Отже, фінальний рахунок у нас 81-71, Дніпро проходить, Борисфен робить це дуже впевнено і виходить до групового етапу Кубку Європи ФІБА, де стартує вже 23 жовтня. Дякую всім, хто був із нами під час цієї трансляції. З вами був Максим Кошелєв. Дивіться баскетбол, любіть баскетбол та вболівайте за свої команди. До побачення.